Електричні автомобілі, які ще зовсім нещодавно здавалися екзотичним пристроєм для диваків, усе впевненіше завойовують позиції на ринку транспортних засобів. І деякі експерти уже починають складати прогнози щодо того, коли вони остаточно витіснять машини, оснащені традиційними двигунами внутрішнього згоряння. Утім, хоча здається, що електромобіль – це досягнення сучасного технічного прогресу, насправді це не так. Машини на електричній тязі уже одного разу пережили період розквіту і популярності і мали шанси стати основним засобом пересування. Проте на попередньому етапі технічного прогресу це їм не вдалося. На світанку промислової революції інженери і промисловці зрозуміли, що для переміщення зростаючої маси товарів потрібні більш потужні засоби пересування, ніж звичні коні, і почали працювати над створенням механічних екіпажів. Найбільш очевидним рішенням здавалося випробувана технологія – паровий двигун, який вже широко використовувався у промисловості. Тож, на початку 19 століття на дорогах з'явилися перші парові автомашини. Проте виявилося, що такі транспортні засоби не дуже зручні. Парові двигуни були дуже громісткі, вимагали багато палива і постійної дозаправки водою. І до того ж, не вирізнялися мобільністю. Для того, щоб розвести пари і рушити такі автівці, потрібно було до 45 хвилин часу, тож кінець кінцем паровики не прижилися. Розпрощавшись із ідеєю парових авто, інженери взялися шукати більш зручні варіанти. Нещодавно винайдений двигун внутрішнього згоряння подавав надії, але теж мав багато недоліків. Він пред'являв високі вимоги до фізичних кондицій водія, адже його треба було заводити вручну, за допомогою спеціального важеля. Це вимагало значних зусиль і робило водіння авто практично неможливим для жінок і літніх людей. Крім того, він жахливо шумів і смердів, що дратувало тогочасну публіку, звиклу до тиші і чистого повітря. Звернули увагу винахідники і на електрику. Уже у 1832 році британський винахідник Роберт Андерсон створив першу робочу версію електричного автомобіля. Він був позбавлений більшості недоліків бензинових машин. Не шумів, не димів і був легкий в управлінні. Тож протягом наступних десятиліть популярність електричних машин невпинно зростала, у першу чергу серед жінок, яким було важко заводити бензинові двигуни. Над створенням електромобілів працювали найкращі інженери. Зокрема, Фердинанд Порше розпочав свою кар'єру автоконструктора саме з цього. У 1898 році він спроектував для фірми Еггер Логнер машину, яка отримала назву P1. Porsche 1. Цей автомобіль став видатним досягненням тогочасної техніки. Він міг розігнатися до 35 км на годину і мав запас ходу з одного заряджання до 80 км. Уже через рік Porsche довів, що P1 – найкраща машина у своєму класі, вигравши на ній гонку, у якій брали участь моделі від 19 провідних автомобільних компаній. Пік розквіту електромобілів припав на перше десятиліття ХХ століття. У той період вони складали близько третини транспортних засобів, які пересувалися по дорогах. Проте вони також мали свої недоліки, які гальмували їх подальше поширення. Головною проблемою були важкі і недовговічні свинцеві акумулятори. Наприклад, у моделі P1 вони важили 500 кг, при загальній вазі машини – 1350 кг. Крім того, вони довго заряджалися і давали невеликий пробіг із однієї зарядки. А незабаром електромобілі отримали кілька ударів, які надовго зробили їх непотрібними. У 1908 році Генрі Форд випустив на ринок революційний бензиновий автомобіль модель T. Це авто різко змінило ситуацію на ринку, і з його появою автомобіль перестав бути предметом розкоші і перетворився на товар масового споживання. Тодішні електромобілі ніяк не могли конкурувати з Фордом, який був у рази дешевше. Модель T коштувала $650, тоді як електричний Родстер продавався за $1750. У 1912 році американський інженер Чарльз Кеттрін вивів на ринок електричний стартер, який позбавив автомобілістів від фізичних вправ при запуску двигуна внутрішнього згоряння. Тепер авто можна було завести простим поворотом ключа у замку. І нарешті
Останній цвях у труну електромобілів забили геологи, які відкрили нафтові родовища у Техасі та на Близькому Сході. Завдяки цьому бензин різко подешевшав. Електромобілі стали остаточно неконкурентноздатними і зникли із доріг на кілька десятиліть. У цьому відео ми розберемо також, який вуглецевий слід залишає після себе електромобіль. Зокрема, під час виробництва нового транспортного засобу. І виявляється, що найекологічніший автомобіль – це той, який уже є. І найбільш революційна екологічна дія – не купити нову Тесла, а відремонтувати наявне авто або придбати якісне вживане. А зекономлені кошти можна інвестувати, змусити гроші працювати на себе. Одна з таких можливостей – інвестиції у готельну нерухомість через Rebus Invest. Суть проста. Ви можете інвестувати у готельну нерухомість. Хочете – купуйте цілий номер чи апартаменти. Хочете – входьте дольовим учасником із мінімальною сумою від $10 тисяч. Дохід до 16% на рік із операційки та до 25% внаслідок зростання вартості активу. Управлінням займається Rebus Hotels Group. 11 років на ринку, 55 готелів у портфелі. Вони беруть на себе всю рутину – бронювання, маркетинг, персоналу. А ви просто інвестуєте. Хочете – інвестуєте в готель біля океану, а хочете – у комплекс у Карпатах чи Польщі. А промокод «Ціна держави» дає знижку до 15% на інвестицію. QR-код на екрані та посилання в описі. Дивіться об'єкти уже зараз. Хочете – їдьте на електрокарі, а хочете – заробляйте на тих, хто відпочиває. Наступний сплеск цікавості до них виник у 70-х роках ХХ століття. У 1973 році сталася війна судного дня, яку розпочали коаліція арабських держав на чолі з Єгиптом і Сирією проти Ізраїлю. США та західні країни підтримали єврейську державу. У відповідь арабські країни, експортери нафти, наклали ембарго. Ціна на нафту зросла із $2-3 за барель у 1973 році до $12 за барель у 1974 році. Криза примусила автомобільні компанії шукати альтернативу бензиновим двигунам. Тоді багато із них згадали про електромобілі. Розробили низку концептуальних моделей, які проходили випробування, вкладено кошти у розробку ефективніших акумуляторів. Проте нафтова криза тим часом минулася, бензин знову подешевшав, і про електромобілі знову забули. Точкою нового розквіту став початок 21-го століття. Поштовхом до цього стало зростальне занепокоєння екологічними проблемами, зокрема глобальним потеплінням, а також технічний прогрес, винайдення неодимових магнітів, які дали можливість різко збільшити потужність електродвигунів та нових акумуляторів більшої місткості. Першим великим проривом став гібридний автомобіль Toyota Prius. Випущений на світовий ринок у 2000 році, він швидко набув популярності завдяки тому, що давав можливість значно економити бензин. Процес електрифікації транспорту продовжився в епіцентрі розвитку сучасних технологій – Кремнієвій долині. Стартап Tesla Motors у 2008 році розпочав виробництво Tesla Roadster – першого серійного авто, здатного на одному заряді проїхати понад 300 кілометрів. Це стало початком справжньої революції в автомобілебудуванні. Сьогодні, як і 120 років тому, майже усі великі автовиробники пропонують споживачам повністю електричні моделі. Популярність електромобілів стрімко зростає з кожним роком. У 2024 році у світі продали 17 мільйонів електричних авто, що склало 20% від загального об'єму продажів. І прогнозується, що у 2025 році продажі перевищать 20 мільйонів, а частка ринку зросте до 25%. Популярність електромобілів в різних країнах є дуже нерівномірною. Найбільш активно вони впроваджуються у Китаї та Норвегії. Із 17 мільйонів проданих торік автомобілів 11 мільйонів припали на Китай. Кожен другий автомобіль, що продається в країні, електричний.
Головним стимулом для покупців є ціна. За даними британської дослідницької фірми JATO Dynamics, середня вартість електромобіля у Китаї у середині 2023 року становила $33 964. Це на 8% дешевше, ніж аналогічний автомобіль із двигуном внутрішнього згоряння. Зниження цін вдалося досягнути завдяки масштабним програмам державної підтримки виробництва, а також тому, що Китай є світовим монополістом у виробництві рідкісноземельних металів, які є критично важливою сировиною для електромобілів. Через це на внутрішньому ринку країни ці метали коштують значно дешевше, ніж в інших частинах світу. Про це у нас є окреме відео «Війна США і Китаю за ресурси світу». Також Китай випереджає інші країни за розвитком електромобільної інфраструктури. Станом на 2023 рік там налічується 1,2 мільйона доступних зарядних станцій, тоді як у Європі їх було 400 тисяч, а у Сполучених Штатах усього 52 тисячі. Завдяки цьому електромобілі користуються у Китаї високим попитом і вже складають близько 10% від загального парку автомобілів. Норвегія, хоч і володіє великими покладами нафти, позбувається бензинових авто і ще активніше. У 2024 році серед усіх проданих в країні машин електромобілі склали 89%. Традиційні авто купують переважно прокатні компанії, оскільки більшість приїжджих туристів іще не мають досвіду поводження з електромобілями. Проте незабаром і вони мають долучитися до загальних тенденцій. Норвегія стане першою країною у світі, яка практично повністю витіснить автомобілі із бензиновими та дизельними двигунами з ринку нових авто, вважає голова Норвезької асоціації електромобілів Крістіна Бу. Завдяки високому рівню продажів частка електромобілів у норвезькому автопарку уже досягла позначки у 28,6%. Такий швидкий перехід на електричну тягу досягнутий завдяки потужним економічним стимулам, запровадженим норвезьким урядом. Бензинові і дизельні авто обкладаються додатковими податками, тоді як електричні звільнені від ввізного мита і податку на додану вартість. В інших регіонах світу популярність електромобілів поки що набагато нижча. Більшість європейських країн не наслідує приклад Норвегії. Середня частка продажів електромобілів по Європейському Союзі у 2024 році склала 20%. А у Сполучених Штатах тільки 10% нових машин електричні. І це попри те, що уряд країни запровадив для покупців податкову пільгу у розмірі $7500. Країни, що розвиваються, проявляють і ще менше зацікавлення. У Південно-Східній Азії, крім Китаю, частка продажів електромобілів складає 9%, у Бразилії – 6%, а в Африці – менш ніж 1%. Надалі зростання парку електромобілів буде тільки прискорюватися. За прогнозом Міжнародного енергетичного агентства, органу, що працює при Організації економічного співробітництва, яка об'єднує 38 найбільш економічно розвинених країн світу, до 2030 року їхня частка у продажах нових машин зросте до 40%. Причому на китайському ринку вона сягне позначки у 80%, на європейському – 60%. Натомість у Сполучених Штатах, якщо політика держави у цьому відношенні не зміниться, до 2030 року лише 20% нових авто будуть електричними. Утім, хоча захоплення електромобілями наразі не поділяють у багатьох регіонах світу, їхнє поширення уже мало що може зупинити. Економічні процеси і технічний прогрес дозволили усунути більшість проблем, які свого часу стали причиною їх занепаду. Сьогодні основним фактором, який стримує поширення електромобілів, є їх ціна. В усіх країнах, крім Китаю, вони усе ще дорожчі за машини з двигунами внутрішнього згоряння. Наприклад, у Німеччині електроавто у середньому на 20% дорожче за бензиновий аналог, у Сполучених Штатах на 30%, у Бразилії на 25%, а у Мексиці на 50%. Саме тому у бідніших країнах, де покупці при виборі машини орієнтуються у першу чергу на ціну, попит на електромобілі залишається низьким.
Проте у міру збільшення об'ємів виробництва і прогресу технологій ціна на них неухильно знижується. За прогнозом американського Rocky Mountain Institute, вартість ключового елемента конструкції електромобіля – акумулятора – до 2030 року знизиться приблизно вдвічі, із нинішніх $150 за 1 кВт-годину місткості до $60-90. Відтак, зі зниженням цін електромобілі будуть усе успішніше конкурувати з бензиновими. Переломним стане той момент, коли електромобіль стане дешевшим за аналогічну машину з двигуном внутрішнього згоряння. Після цього перехід на електричну тягу вже не потребуватиме державних стимулів. Споживачі самостійно обиратимуть дешевший товар. За прогнозом британського університету Ексетера, такий перелом відбудеться до кінця десятиліття на всіх основних світових ринках. Таким чином, через 5 років, якщо нинішні тенденції збережуться, електромобілі стануть найбільш популярним засобом пересування серед легкових авто. Щоправда, в інших секторах ринку процеси йдуть набагато повільніше. Електричні вантажівки і автобуси поки що користуються набагато меншим попитом. Електроавтобуси дуже популярні в Китаї, де вже складають понад 50% нових покупок. А у Канаді, Чилі, Фінляндії, Нідерландах, Польщі, Португалії та Швеції їхня частка вже перевищує 20% ринку. Проте, у світовому масштабі вони ще мало поширені. На них припадає лише близько 3% від продажів нових автобусів. Ринок електричних вантажівок іще менший. У 2024 році на них припало менше, ніж 2% продажів у світі. Проте швидкий прогрес у поширенні легкових автомобілів стане дороговказом для інших секторів ринку. Куди ведуть автомобілі, туди підуть і інші види транспорту, вважає дослідник енергетичної стратегії американського Rocky Mountain Institute Kingsmill Bond. На його думку, експоненційне зростання продажів електромобілів незабаром повторить двох- і трьохколісні транспортні засоби, популярні у Південно-Східній Азії – моторолери і моторікші, відомі як тук-туки, вантажівки, автобуси та інші транспортні засоби. Конструктори по всьому світу вже готують ґрунт для переходу на електричну тягу не тільки у наземному транспорті, але й в морському та повітряному. Щоправда, поки що можливості сучасних акумуляторів усе ж таки не дозволяють повністю замінити судна і літаки на дальніх рейсах, тому наявні проєкти призначені для недалеких перевезень. Так, кілька компаній оголосили про розробку електричних пасажирських літаків для перельотів на відстань до 300-400 кілометрів. Деякі з них можуть отримати дозвіл на комерційну експлуатацію уже до 2030 року. Кораблебудівники розробляють проєкти паромів та річкових суден, призначених для перевезення пасажирів і вантажів на відносно невеликій відстані, а також буксирів для морських портів. Таким чином, у недалекому майбутньому електрика має шанси значно потіснити нафтопродукти як джерела енергії для транспорту. На транспорт припадає близько 60% світового споживання нафтопродуктів, тож очікувані зміни у цій галузі неминуче потягнуть наслідки для ринку нафти. Середній бензиновий автомобіль споживає понад 10 барелів нафти на рік, і коли його замінюють на електричний аналог, потреба у цій нафті відпадає. У 2025 році електромобілі витіснять із ринку близько 2,5 мільйонів барелів нафти щодня. А до 2030 року цей показник зросте до 5 мільйонів барелів на день. Щоправда, попри відчутну економію, загальне споживання нафти у світі продовжує зростати через те, що парк автомобілів в країнах, що розвиваються, швидко збільшується. Проте темпи цього зростання під впливом електромобілів послідовно знижуються. Міжнародне енергетичне агентство передбачає, що у 2025 році світовий попит на нафту зросте до 726 тисяч барелів на день і досягне позначки у 103,54 мільйонів барелів. А у 2026 році споживання нафти зросте уже тільки на 690 тисяч барелів на добу. Темпи зростання попиту на нафту зменшуватимуться і надалі, і кінець кінцем, за прогнозами агентства. Приблизно у 2030 році споживання нафти у світі досягне свого піку, після чого почне поступово знижуватися.
В економічно розвинених країнах, де сьогодні кількість електромобілів збільшується найшвидшими темпами, споживання нафти вже скорочується. За даними Міжнародного енергетичного агентства, у країнах-членах Організації економічного співробітництва у нинішньому році буде споживатися на 199 тисяч барелів нафти на день менше, ніж у 2024 році. А світове зростання забезпечить менш розвинені країни, де споживання зросте на 925 тисяч барелів на добу. Основним аргументом на користь електромобіля як для урядів, так і для покупців є його екологічність. Стурбовані забрудненням довкілля і перспективами глобального потепління, а вони намагаються зробити внесок у зменшення викидів вуглецю. І електромобіль, який не спалює бензин, виглядає дуже вдалим рішенням. Проте є і скептики, які стверджують, що називати електромобіль чистим видом транспорту – сильне перебільшення. Якщо взяти до уваги не тільки сам процес їзди, а весь життєвий цикл автомобіля, то перевага електричних моделей не виглядає настільки очевидною. Адже у процесі їх виробництва виділяється набагато більше вуглецю, ніж при виробництві бензинового автомобіля. Згідно із математичною моделлю, розробленою Аргонською лабораторією, дослідницьким центром Міністерства енергетики США, у процесі виробництва середнього електричного седана виділяється 8,1 тонни вуглекислого газу, а при виробництві аналогічної бензинової моделі – 5,5 тонн. Таким чином, на момент потрапляння в руки покупця, бензиновий автомобіль є набагато більш екологічним і має викинути в атмосферу 2,6 тонн вуглекислого газу, перш ніж його вуглецевий слід зрівняється із вуглецевим слідом нового електромобіля. Також не зовсім правильним є твердження, що після виходу із заводу електромобіль більше не чинить тиску на екологію. Адже для виробництва електроенергії часто використовуються викопні вуглеводні, так що хоч автомобіль сам і не залишає за собою шлейф отруйного вихлопу, десь віддалі це за нього робить теплова електростанція. Розмір вуглецевого сліду електромобіля є різним у різних частинах світу і залежить від структури енергетики кожної держави. Наприклад, у Норвегії майже 100% електроенергії виробляється із відновлювальних джерел. Це означає, що норвезькі електромобілі практично не лишають викидів вуглецю у процесі експлуатації. А у Польщі і Китаї переважна більшість електроенергії виробляється на вугільних електростанціях. Через це вуглецевий слід тамтешніх електромобілів є досить значним. Загалом вугілля усе ще залишається провідним джерелом виробництва електроенергії у світі. За даними Міжнародного енергетичного агентства, у 2024 році викопне паливо становило майже 60% світового виробництва енергії. Причому, згідно зі статистичним оглядом світової енергетики, лише на вугілля приходиться 35,4% глобальної генерації. Вугілля є найбільшим джерелом викидів СО2, пов'язаних з енергетикою. Модель Аргонської лабораторії дозволяє порахувати вуглецеві викиди у різних машин і визначити точку беззбитковості, пробіг, після якого електромобіль стає більш екологічно безпечним, ніж його бензиновий аналог. Інформаційне агентство Reuters наводить дані для двох седанів одного класу – електричного Tesla Model 3 і бензинового Toyota Corolla. Розрахунки проводилися для трьох сценаріїв. У першому вважалося, що вся електроенергія надходить із відновлювальних джерел, тому електромобіль у процесі експлуатації взагалі не залишає за собою вуглецевого сліду. У цьому випадку Toyota Corolla доганяє Tesla Model 3 за викидами вуглекислого газу, проїхавши 13 520 кілометрів. Виходячи із середнього річного пробігу авто у Сполучених Штатах, це станеться приблизно через 7-8 місяців експлуатації. Після цього викиди Toyota продовжують зростати, і вона стає більш шкідливою для довкілля, ніж Tesla. Другий сценарій відповідав енергетичному балансу США, у якому 23% електроенергії виробляється з викопного палива. Через це вуглецевий слід Тесли у процесі експлуатації зростає, і Тойоті доведеться проїхати 21 720 кілометрів, тобто на 8200 кілометрів більше, ніж у першому сценарії, перш ніж вона дожене Теслу за викидами вуглецю. На це знадобиться близько року експлуатації.
Цей сценарій досить близький до українського. Згідно з даними Міністерства енергетики, у 2021 році, останньому перед повномасштабним російським вторгненням, на теплові електростанції припадало 29% генерації. Третій сценарій передбачав, що всі електростанції країни працюють на вугіллі. У цьому випадку вуглецевий слід електромобіля зростає майже так само швидко, як і бензинової машини. Вони зрівнюються за показниками викидів тільки через 127 тисяч кілометрів. Науковці підрахували, що на подолання такої відстані автомобілям знадобиться понад 5 років. Утім, є дослідники, які вважають висновки Аргонської лабораторії занадто оптимістичними. Наприклад, співробітник Єльського університету Дам'ян Ернст вважає, що електромобіль стає більш екологічним, ніж бензиновий аналог, не менше, ніж через 67 тисяч кілометрів пробігу. За даними Американського інституту нафти, який представляє понад 600 компаній, що працюють у нафтопереробній галузі, автомобілі з різними типами двигунів протягом усього життєвого циклу показують приблизно однакові параметри екологічності. Утім, варто мати на увазі, що ці результати публікує організація, прямо зацікавлена у збереженні попиту на нафтопродукти. Хто б не мав рацію у цих суперечках, ясно одне. Для того, щоб дійсно знизити тиск на довкілля, мало просто поміняти бензинові машини на електричні. Потрібно докласти зусиль для зміни структури генерації. Що більше зеленої енергії потраплятиме до електромережі, то більш екологічним транспортом ставатимуть електромобілі. Поки питання про точну оцінку збитків від електромобілів для довкілля іще обговорюється, фінансисти уже підраховують цілком конкретні збитки для державних бюджетів та інфраструктури. Адже будівництво та утримання доріг у більшості країн, у тому числі і в Україні, фінансується переважно коштом акцизу на пальне. Такий податок дає досить справедливий розподіл витрат між власниками авто, оскільки вони платять тим більше, чим важча у них машина і чим більше вона їздить. Проте електромобілі зламали цю систему. Їхні власники не купують бензину і, відповідно, не сплачують акциз. Водночас вони користуються шляхами і роблять свій внесок у їх руйнування. Причому навіть більший, ніж інші автовласники, оскільки електромобілі, як правило, мають більшу вагу, ніж бензинові авто аналогічного класу. Поширення електромобілів також вимагає додаткових державних інвестицій в енергетичну інфраструктуру, оскільки збільшення кількості зарядних станцій підвищує навантаження на електромережі і вимагає будівництва нових ліній електропередач і реконструкції уже наявних. А оскільки акциз на пальне власники електромобілів не сплачують, виходить, що більшість витрат на розвиток дорожньої інфраструктури падає на власників бензинових авто, і це є явною соціальною несправедливістю. На сьогодні, поки електромобілі у більшості країн і ще становлять невелику частку у загальному автопарку, ці втрати не надто помітні. Тож уряди поки що більше переймаються стимулюванням купівлі електромобілів, ніж їх оподаткуванням. Проте, зі збільшенням їх частки на дорогах, втрати державних бюджетів виростуть настільки, що ігнорувати їх буде уже неможливо. Наприклад, дослідники з британського університету Стратклайду підрахували, що до 2050 року через електромобілі бюджет Великої Британії не дорахується 32 мільярдів фунтів, це близько 43 мільярдів доларів на рік. Тож доведеться шукати способу все ж таки обкласти власників електромобілів податками на рівні з власниками бензинових авто. І фахівці вже обговорюють, як це можна буде зробити. Найпростіший спосіб – стягнення з власників електромобілів фіксованого щорічного збору. Подібну практику вже запровадили деякі американські штати. Розмір таких зборів визначають законодавці, виходячи з місцевих умов. Найменший встановлено на Гаваях, у Колорадо та Південній Дакоті. Це $50 на рік. Найбільший у Вашингтоні – $225. Проте такий фіксований збір, на відміну від акцизу на бензин, не залежить від того, наскільки активно власник авто використовує дороги. Тож фахівці також розглядають варіант запровадження акцизу на електроенергію, яка продається на зарядних станціях. Науковці університету Стратклайду підрахували, що для того, щоб компенсувати втрати від акцизу на бензин, вартість енергії для зарядки авто має зрости у 3,5 рази.
із 14 до 49 пенсів за кіловат-годину, тобто із майже 8 гривень до 28 гривень. Утім, в акцизу на електрику також є свій недолік, який полягає в тому, що електромобіль не обов'язково заряджати на спеціальній станції. Для цього цілком годиться звичайна домашня розетка. Швидкість зарядки при цьому менша, зате енергія буде в рази дешевшою. Таким чином, власник електромобіля легко обійде закон і уникне сплати акцизу. До речі, в Україні, за іронією долі, власники електромобілів користуються цими пільгами. Так, тариф для населення складає 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину, у той час як для комерції він складає 8 гривень 23 копійки включно з ПДВ. Тобто держава субсидує власників електрокарів, у тому числі люксових марок, як Tesla, BMW, Mercedes-Benz тощо. Якщо ж влада вирішить запровадити акциз на всю електроенергію, це неминуче викличе протести з боку усіх, хто не користується електромобілем. Тож піти на такий непопулярний захід навряд чи наважиться будь-який уряд. Ще один можливий спосіб оподаткування – це спеціальний збір на пробіг автомобіля. Вчені з американського університету Перд'ю підрахували, що його розмір доцільно було б встановити на рівні 2 центів на милю. Це близько 52 копійок на кілометр. Єдиної думки щодо того, який із цих податків найкраще виконує свою функцію і компенсує бюджетні витрати від поширення електромобілів, на сьогодні не існує. Проте майже усім урядам уже до кінця десятиліття доведеться обрати свій варіант, щоб не допустити обвалу фінансування шляхової інфраструктури. Україна також не стоїть у стороні від світових тенденцій. Електромобілі уже з'явилися на наших дорогах і принесли з собою усі супутні вигоди і втрати. Щоправда, поки що їх не надто багато. Наприкінці 2024 року кількість електромобілів в Україні досягнула 120 тисяч, що складає близько 1% від загального 12-мільйонного парку автомобілів. Проте вже сьогодні вони завдають бюджету цілком відчутних втрат. Якщо припустити, що 120 тисяч автомобілів були б легковиками, які працюють на бензині, то їхні власники сплачували б акциз, який сьогодні дорівнював 213,5 євро за 1000 літрів. За підрахунками фахівців, середній річний пробіг автомобіля в Україні складає близько 20 тисяч кілометрів. І припустимо, що середня витрата бензину складає 10 літрів на 100 кілометрів. І у цьому випадку кожен власник машини має купити на рік 2000 літрів бензину і сплатити 427 євро акцизу. Для 120 тисяч машин акциз складає 51,24 мільйона євро, або близько 2,4 мільярда гривень. Проте, оскільки власники електрокарів бензину не купують, то бюджет недоотримає таку суму. Цим бюджетні втрати не обмежуються. Починаючи з 2018 року, покупці електромобілів звільнені також від сплати мита і ПДВ при ввезенні електромобілів. Наприклад, при ввезенні вживаної Toyota Corolla вартістю $20 тисяч сьогодні потрібно заплатити $2000 мита і майже $4,5 тисячі ПДВ. При цьому покупець Tesla Модель 3 заплатить від 100 до 200 євро акцизу, залежно від ємності акумулятора. У лютому 2025 року, за даними Укравтопрому, до України було ввезено близько 2,1 тисячі вживаних електромобілів віком до 5 років. Таким чином, якщо вважати, що на кожному із них держава не дорахувалося б $1000 і мита, і ПДВ, і на загал це складе близько 12,6 мільйонів доларів або 523 мільйонів гривень за один місяць. Очевидно, уряд уже помітив ці втрати. Тож уже з 1 січня 2026 року податкові пільги при ввезенні електромобілів будуть скасовані. Із покупців буде стягуватися мито в розмірі 10% вартості машини і ПДВ у розмірі 20% від вартості, включно з митом і акцизом. За прогнозами, це підвищить остаточну ціну електромобіля в середньому на 30-35%. Тож громадянам, які планують найближчим часом придбати електричне авто, скориставшись податковим
додатковими пільгами, а варто зробити це до кінця року. Уявіть собі, ми живемо в добу, коли звичайний двигун внутрішнього згоряння поступається місцем безшумному, чистому електромобілю. Здається, ось він, технологічний прорив, який врятує планету від вуглецевого лиха. Та якщо зняти рожеві окуляри, історія виглядає складнішою. Так, електромобілі – це потужний крок до зменшення викидів у містах. Так, вони не спалюють бензин і не труять повітря. Але їхнє виробництво енергозатратне, а ефект екологічної користі залежить від того, якою електрикою їх заряджають. У країнах із вугільною енергетикою електромобіль може бути навіть шкідливішим, ніж бензиновий. І тут виникає питання про вартість електроенергії, оскільки відновлювальна енергетика – це сонячні панелі, вітряки тощо коштує дорого. І оптимальним є розвиток атомної енергетики, а не боротьба із нею. Про це у нас було окреме відео. Як екологи знищують економіку і екологію. Прокляття Грети Тунберг. Крім того, електрокари підривають стару економічну модель. Не платять акцизів, але зношують дороги іще більше. Вони отримують пільги і субсидії, але коштом усіх платників податків. Економіка переходу виглядає поки що вибірково вигідною і не завжди справедливою. Можливо, найбільша помилка думати, що достатньо просто замінити бензинові машини на електричні, і світ стане зеленішим. І істина ж в іншому. Не машина визначає екологічність, а система, у якій вона існує. Майбутнє не лише за електромобілями, майбутнє за зменшенням потреби у машинах взагалі. Це міста, де ходити пішки безпечно і приємно. Це громадський транспорт, який працює як годинник. Це культура ремонту і довговічності, а не швидкої заміни. Найекологічніший автомобіль – це той, який уже є. І, можливо, найбільш революційна дія – не купити нову Теслу, а відремонтувати наявне вживане авто. Виберіть збереження та обслуговування вашого поточного автомобіля або купівлю надійного вживаного автомобіля, що зменшить відходи та енергомісткість виробництва. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть, чи ви вважаєте соціально справедливим наявність пільг при імпорті електрокарів в Україну та можливість заряджати власникам таких авто електроенергією, що продається населенню на пільгових умовах, та не сплачувати акциз, який йде на ремонт та будівництво доріг. Друзі, 70% наших глядачів не підписані на наш YouTube канал. Ви допоможете у поширенні економічної свободи в Україні вашою підпискою на ціну держави, лайком цього відео та коментарем під ним. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії – НЕД. НЕД може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.